Уряд урізав субсидії. За новою формулою наступного року фінансову допомогу отримуватимуть ті українські сім'ї, які витрачають на оплату комунальних послуг понад 20% сімейного доходу. Раніше цей поріг становив 15%. У Конфедерації профспілок підрахували, що кожна шоста родина не отримує грошової підтримки на оплату комірного. І до того ж, відповідно до закону про верифікацію, людям треба буде пройти 3 етапи перевірки. Влада повинна виконати свої обіцянки і провести системні реформи у частині зменшення тарифів. Перше, створити тимчасову слідчу комісію, показати всій країні, який справедливий розмір ціни на газ. Потім прибрати «Нафтогаз» і його надприбутки, заробітні плати керівництва «Нафтогазу». Потім прибрати ПДВ і ренту, яку сплачують не олігархи, а прості українці. Збільшити видобуток газу, збільшити розвідку газу і дати людям абсолютно справедливу ціну на газ, яка не може бути за моїми розрахунками, за розрахунками міжнародних експертів і інших політиків, експертів всередині країни, більша, ніж 3 гривні за 1 куб газу.